У Жашківському районі палав житловий будинок. Інцидент трапився напередодні у тамтешньому селі Шуляки. Господар дому разом із сусідом намагалися самостійно загасити вогонь. Коли зрозуміли, що стихія їм не під силу, викликали пожежників. Чоловіки отримали опіки рук, проте від госпіталізації відмовилися. Рятувальники швидко приборкали полум'я, однак пожежа встигла частково понищити покрівлю будинку, меблі і побутову техніку. За інформацією ДСНСників, найімовірніше причиною займання стало порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації газових приладів.